виходячи в мороз на вулицю, не забувайте утеплювати ділянки тіла, які є найбільш чутливими до переохолодження. Це є кисті, стопи, голова. На руки одягайте рукавиці, на ноги сухі шкарпетки і сухе взуття. Взуття не повинно бути стискуючим. Одяг має бути багатошаровим, тому що прошарки повітря, які між ним є, затримують вихід тепла із організму. Не забувайте про головний убір, тому що людина, яка прогулюється по вулиці в мороз без головного убору, швидше створює вигляд немодної, а не передбачливої. На Тернопільщині діють стаціонарні пункти обігріву при центральних районних лікарнях. Є і 3 мобільні пункти обігріву, які розгортають при низьких температурах. А також соціальні патрулі, які шукають переохолоджених, надають їм необхідну допомогу чи направляють в пункти обігріву, каже Олена Воробець. Людина може постраждати не стільки через сильний мороз, як через тривале перебування на вулиці при мінусовій температурі. Якщо у вас робота пов'язана із перебуванням на відкритому повітрі і не передбачає інтенсивного фізичного навантаження, не забувайте час від часу виконувати фізичні рухи, аби посилити терморегуляцію тіла. Крім того, якщо ви помітили, що у вас є тремтіння тіла, побліднення пальців кистей, вжийте всіх заходів для зігріття. Випийте гарячого чаю, з'їжте калорійну їжу, наприклад, бутерброд з салом, зайдіть у тепле приміщення, аби зігрітися. Можете занурити кисті й стопи у теплу воду. При перших ознаках загального переохолодження чи обмороження, а це блідість шкіри, поява похирів, сповільнення частоти дихання, порушення роботи серця, зниження концентрації уваги, запаморочення, людям потрібно негайно звертатися за медичною допомогою.